Туніські військові були помічені на вулицях столиці Тунісу, оснащені тактичними броньованими автомобілями Дохфан Манаси 131 китайського виробництва. Транспортні засоби мають військовий камуфляж типу Піксель та національний прапор Тунісу, що може вказувати на їхню участь у випробуваннях та оцінці збройних сил Тунісу. Дохфан МАСІСК, 131 це легкий захищений автомобіль. Розроблений китайською корпорацією Dohfan, державним виробником автомобілів. Автомобіль використовує перероблену базу попередньої моделі eq 2060, оснащену новим двигуном та електронікою, обладнаний бортовими комп'ютерами із програмним забезпеченням для цифрових карт та системою супутникового зв'язку та позиціонування біду, а також камерами нічного бачення для водія та задніх дверей. В автомобілі також є вежа з ручним управлінням, призначена для установки різноманітного озброєння. Дохфан csk 131 є однією з двох основних легких броньованих машин, які наразі використовуються Народно-визвольною армією Китаю разом із ВП-11. Цей автомобіль був експортований в кілька країн, зокрема в Нігерію, яка отримала партію машин у листопаді 2023 року. Догфан CSK-131 131 це китайський легкий захищений автомобіль, розроблений компанією Догфан як приватне підприємство. Це броньована версія тактичної машини Донфан ІКЮ 2050, широко використовується збройними силами Китаю. Зараз цей автомобіль експортується та використовується в армії Нігерії, а також іншими клієнтами за кордоном.